Доброго ранку. Доброго ранку. Говоритимемо ми про відкриття, про те, що розпочинається у Львові. Вже розпочався. Вже розпочався. Фестиваль «Львів Йога Дей 2019. У нас у гостях Марічка Кропотницька, організаторка фестивалю, та Денис Білодій, тренер з хатха-йоги та медитації. Доброго ранку. Добре. Для початку давайте розкажемо про цей фестиваль. Коли він розпочався? Фестиваль розпочався 1 червня з такої акції «Йога Челлендж». Це 21 день безкоштовних занять з хатха-йоги та медитації в парку Франка для всіх бажаючих, незалежно від рівня підготовки і віку. Це вже вчетверте, так розумію, цього року проходить фестиваль. Чи є ще якісь новинки? І чи взагалі збільшилась кількість відвідувачів? Цих от таких от людей, які долучаються до йоги, які там до цього часу йогою не займалися абсолютно? Кількість збільшилась дуже. Насправді. Парк поміщає цю кількість? Поки що так. То вже потрібно цього року думати, куди перебазовуватись на наступний парк. Рік. Про новий парк цілком можливо. Насправді, перші роки фестиваль збирав саме Йога Челлендж. Збирав 40 людей, а зараз біля 330 щоранку приходить на галявину, займається. Взагалі фестиваль – це 22 дні практик хатха-йоги, медитації. Цьогорічний фестиваль відрізняється тим, що ми вирішили більш сконцентруватись на тому, щоб людей могла виробитись звичка, щоб вони могли на самі відчути, який це ефект, що дає йога. Тому у нас є 21-денний йога-челлендж. Це те, що вони кожен день приходять, практикують. І в нас ще буде з 7 по 13 червня його саунд-вечірки. Про це згодом ще зараз поговоримо. Давайте ще трішечки про те, як ви сказали, що який буде ефект. А який ефект можна очікувати після тих 22 днів? Денис. Заново народитись. За 22 дні? Ви знаєте, так. Я лише свій власний досвід. Тобто, я довго страждав від проблеми зі спиною, тому що я на гітарі грав і все боліло, там я лікувався всіми так традиційними способами, нічого не допомагало. І перше заняття з хатха-йоги зробило якесь диво. Тобто я вийшов, мене нічого не боліло і то була дійсно така хвилинка щастя, і хочеться ділитися тим. А як ви розпочинали? Як вас хтось вам порекомендував? Чи ви самі вирішили? Так, як до цього коли дійшли? Я вже обійшов всіх можливих врачей, всі можливі там масажистів, остеопатів і все те, що ми робимо зазвичай, і не відчув такого стійкого ефекту, то вже я такий, ай, ладно, йога то йога, ну що робити? Вже виходу немає, а лишилась тільки ця дивна практика, ну що робити? Експеримент. Так, тобто для мене то був як такий останній шанс, і він так спрацював вдалий. Дуже. Окей, але якщо говорити про його не як про лише там фізичні вправи, ну це ж ціла культура, це що відбувається в думках, в голові, якийсь емоційний стан, в цьому плані що відбувається у людей, які постійно займаються йогою, практикують його, правильно казати. Дуже, так? Дуже класні зміни, тому що ти починаєш по-справжньому любити, тобто з'являється смак віддавати. Тобто моя дружина була в шоці, коли я там прийшов і бачу, що вона там десь з дітьми не встигає, і почав мути посуд сам там, щось на кухні, вона, що ти робиш? Але я хочу допомогти тобі просто, я... Щось відбувається, не так. Да. Тобто я відчув, що... Наразі багато людей кажуть про те, як правильно жити, що правильно робити, але це не просто зробити, реалізувати в житті, а йога дає інструменти, котрі змінюють дуже природно тебе, тебе то надихає, тобі хочеться то робити. Слухайте, ну ви змінили насправді багато моїх запитань лише тим, що ви ну, таким чином направду змотивували людей, що потрібно прийти. Так, вранці можна приходити у парк, так? Які ще локації будуть? Все буде відбуватися в парку Франка до 21 числа, 22 числа. А в котрій годині? О 8 ранку починається заняття з хатха-йоги. Потрібно мати з собою коврик, так? Краще мати з собою килимок, якщо він є. І так само попіклуватись про інших, якщо у вас раптом є свій, принести з собою. Розкажіть ще так детальніше, бо мало часу, а хочеться ще все-таки якісь вправи побачити. Про ці саунд-вечірки і про ваш гала-концерт. Саунд-вечірки – це такі мантра-вечірки під відкритим небом, так само в парку Франка на Галявині. Бо завжди хочеться відпочити так
добре, з друзями, весело, ще й на свіжому повітрі і з класною музикою. Власне, це буде такий поєднання вечірок, мантра медитації і класного лимонаду і вегетаріанських смаколиків. Ой, клас! Якраз же буде така гарна погода. І всі програми фестивалю безкоштовні і доступні для це всіх. Дуже важливо. Тому запрошую. Так, безкоштовно можна прийти, ознайомитися з цією культурою і, зрештою, оздоровитися за 22 дні. Ну, а щоб просто, знаєте, не говорити, бо ж не дарма ми зараз сидимо на килимках, давайте ми покажемо нашим глядачам, які можна зробити вправи вдома без такої, знаєте, фізичної, такої особливої якоїсь підготовки для того, аби, ну, хоча б прокинутися якось енергійніше вранці. Так, я підготував три вправи, котрі дуже класно пропрацьовують хребет і тим самим запускають енергію в тіло і так з'являється бадьорість і здоров'я. Супер. Ну, у мене, знаєте, вже з самого ранку бадьорість. Я зробила лише легеньку зарядку, а після йоги не знаю. Марічка встала в 5 і в неї ще бадьорості не вистачає. Окей, дуже просте положення. Положення, воно в народі називається кішка, йогічна назва Марджаріасана. І що ми робимо? Ми робимо вдих, робимо прогин, видих, ми скругляємо спину. Вдих, прогин, видих, кругла спина. Це перша вправа. А друга вправа, вона подібна. Ми робимо вдих, грудна клітина вниз і в бік, видих вгору та через інший бік. І таке кружляння грудної клітини. Веретено, напевно, називається. Так, веретено. І в інший бік. І ще одна вправа, котра дуже класно пропрацьовує м'язи спини. Ми робимо вдих, ліва нога, права рука, витягуємо. Добре, складніше. Видих, це складніше? Видих на місце. Вдих, інша пара. Видих. Вдих, видих. І в так цьому диханні ми робимо таку прогулянку по килимку. І після цих трьох вправ ваша спина буде себе почувати перфект, і осанка з'явиться дуже природньою, такою грудна клітка розправиться, і ви відчуєте, що життя воно є. Вже енергія буяє. Так, якщо говорити про, власне, про якийсь такий елемент медитації вранці, знаєте, щоб налаштуватися на день, як це правильно робити? Ну, в йозі рекомендовано в наш сучасний світ, сучасний, якби, суспільства використовувати мантру медитацію, яка використовує звуки, тому що так легше перенести увагу в середину себе. Тобто звук — це дуже міцна енергія. І коли ці практики приміняєш, то сучасної людині воно просто заходить. Тобто є інші практики, але вони більш складні і не, скажімо, природні для сучасного, скажімо, стану суспільства. Тобто, якщо я в 5 ранку прокинусь, сяду і так буду, не зовсім так. Ну, ом лучше. Але теж непогано. У нас, Марічка, був варіант, коли ми під гітару співали, але це було заскладно для мене, чесно. Якісь звуки — це простіше. Можна звук ом використовувати. Це також одна із мантр, яка дуже добре працює. Так. Гаразд, будемо пробувати. Давайте ще раз запросимо львів'ян, можливо, гості міста на Львів Йога Дей. Денис. Куди? Сюди, так. Да. Друзі, я дуже запрошую вас, тому що в житті не так просто щось міняти, да? А йога дає змогу непомітно, дуже природньо створити навколо себе дуже класну атмосферу і дуже класне життя. Тому приходьте, буде супер.